Автобус міцно встряв в багнюку близько 16 години 9 березня. Сталося це поблизу села Лимани Березанського району. Авто рухалось за маршрутом Миколаїв-Березанка-Вікторівка. На борту семеро чоловік. Рясні сніги, які накрили Миколаївщину на початку місяця, тепер розтанули і перетворили ґрунтові дороги на болото. На допомогу прибув черговий караул 8-ї державної пожежно-рятівної частини Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Рятівники за допомогою спеціальної техніки витягли кару з болота та відбуксували небезпечну ділянку дороги, після чого автобус продовжив рух за маршрутом. А от МНСникам довелось попрацювати на тому ж самому місці ще. В ту ж пастку трохи згодом потрапив і мікроавтобус «Мерседес».